У капітолії зачитали останні слова Маккейна. У своєму посланні американцям сенатор критикує Трампа та закликає не зневірюватися. Сенатор від республіканської партії Джон Маккейн залишив по смерті останню невиголошену промову до американців. Вперше її зачитав на прес-конференції Рік Девіс, близький соратник політика та керівник його президентських кампаній. Про це повідомляє The New York Times. Видання також опублікувало повний текст звернення. Маккейн пише, що гордий бути американцем і вдячний за можливість служити американському народу. Сенатор закликає не плутати американський патріотизм з расовим суперництвом, що посіяли обурення, ненависть та насильство у всіх куточках земної кулі. У цих словах американські змі вбачають камінь у город чинного президента Дональда Трампа, зокрема про критику політики Білого Дому пише NBC. Ми послаблюємо його патріотизм, коли ховаємось за стінами, а не розбиваємо їх, коли ми сумніваємося в силі наших ідеалів, а не віримо, що вони є великою силою змін, якою завжди і були. Маккейн закликав американців до єдності. На його думку, саме це допоможе подолати труднощі. Якщо тільки ми це пам'ятатимемо і надамо один одному перевагу презумпції любові до нашої країни, ми зможемо пройти ці складні часи і вийдемо з них сильнішими ніж були до цього. Ми завжди так чинили. Сенатор Маккейн помер 25 серпня від раку головного мозку на 81-му році життя. За два дні до смерті він офіційно заявив про припинення лікування.